Ну тут рашки жили, бачите, хрести тут, два штуки, п'ять штук там набиті. А це я поснімав їх. Хрести російські військові лишили у будинку пана Олександра. Коли я зайшов, тут хрести ж були затягнуті. Мусора тут, кроваті були, у підвалі, дивани там, ну, один бардак. Угу. Все. А так більше я тут нічого не замітив. Чоловік планував доробити ремонт і переїхати жити в цю хату з родиною. Утім, не встиг. У село зайшли московити. Окупанти в оселі Олександра організували так званий штаб. Майори. Ну, їх було троє, четверо. Це начальство тут жило. Вони тут давали, куди їхати, кому. Командир. Так. Да. У них тут вишки стояли, там воно стояло, у них дизель стояв, генератор. Навколо будинку виставляли техніку. У більшій безпеці загарбники почувалися ввечері. Днем вони тікали, а вечором вони приїжджали сюди, ставали тут, а собі тут. Ззаді хати стояли, тут стояли. А ну, днем вони тікали. Пані Леся згадує, путінська армія з перших днів почала розвідувати, хто є хто та чим займається. Вони питалися, де пусті хати, шукали в кого, як вам сказати, де, в кого діти служать, в АТО, хто в кого був. Вони це все розпитували. І одразу ж загарбники закрили село. Нас закрили, нас не випускали. А людей, що не було запасу, наприклад, вони ту терли ту пшеницю і жарили такі блини, бо не було що. Щоб не померти з голоду та без потрібних ліків, люди мусили просити дозволу на виїзд у окупантів. Вже йшли. Я сама лічно ходила до тої хати, визивала того ж майора. Нам треба виїхати, кончилося все. Не лікарства, ніде нічого. У мене хронічний бронхіт, я болію, мені капатися треба. І ходила, просила випустити в кисельівку, бо треба купити лікарства. Та й після цього, щоб потрапити до сусіднього села, треба було пройти 7 кіл пекла. До кисельівки доїхати 6 чи 7 постів треба було пройти. Машину шпурляли тут, дивилися сумки і телефони, все перевіряли. Куди їдете, чого їдете, по що їдете. Люди просто виживали. Найважче було без води. Так, у нас з 3 марта як потухло світло і включили нам 9 февраля цього року. Ну, а так виживали, так що ж, темно, в хату позаходили, сиділи, виживали. А така вода, то у нас там ставок був, то ставок, брали з ставка воду, то другий раз проривалися в кисельівку, бочку закажеш. Та побутові випробування – то лише пів біди. Рашисти буквально труїли селян пропагандою. Вони прийшли, щоб ми їх соєдинились з Росією, щоб була одна, як була СССР раніше. Чому ви не їдете в Росію? Там квартири дають. А чоловік каже, ні, я тут родився, я тут помру, тут мої батьки, діди, тут моє коріння. А щоб люди сиділи як миші, ворог оголошили зв'язок та вистежували партизанів. Ми їздили по полям, по посадкам ховались, і сигнали збивали там. Ну, більшість вони там стояли. Літали і по городах, і по під хатами оце їздили танками, щоб вже ж ніде не пілінгувати. Проте і це не врятувало. Збройні сили дістали російських терористів. Тут убило десь, тут в кущаря. Тут були пару погибель. Тут приходи були, тут округ хати. І вбило тут пару чоловіків. Де поховали трупи, чоловік не знає. Натомість каже, хто зі зброї в Україну прийшов, той від зброї загине. Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці. Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».